Так і дійсно, деколи собі думаєш, боже, де ти живеш? Ось люди, як люди, нормальні країни живуть, мають свої культури, свої мови, свої влади, свої негаразди, які долають собі, народжують дітей, їздять по закордонах, отримують задоволення від життя, то вічно, розумієш, в небезпеці. І коли от щось косить людей, незалежно від того, ким ти є, ось тільки тоді розумієш, що дійсно треба просто цінувати кожен день. Добре, все, лірики сьогодні більше не буде. Давайте до тем. Якщо пам'ятаєте, в одних із перших наших програм я якось так накаркав, маю таку погану здатність про те, що от року не мене, як дуже, ви так побачите, дуже м'яко зміниться риторика нашої влади цієї зеленої стосовно війни, стосовно Росії. Якщо ви так помітили, зробите такий апдейт назад, то дійсно, якщо побачите, наша влада чи наш президент поступово з лексикону свого прибирає прикметник російський, російське, російські. І це вже не бойовики російські, це вже просто бойовики. Або це не є російський ворог чи Росія, це вже просто якийсь там умовно ворог. І ти собі думай просто на Камбоджу чи на щось. І я от все чекав той момент, коли вони нарешті публічно, в голос своєї темної, льохової підсвідомості витягнуть своє справжнє ставлення до тих подій, в яких, власне кажучи, ми, в яких ми живемо і з яких ми виборситися не можемо. І ось настав той день, позавчора. Я не знаю, чи то коронавірус так вплинув, але от щось там в тому болоті струсунулося, що воно викинуло наверх. Сівохо розговорилось. Ну, звичайно, там обличчя симптоматичне, там не знаю, скільки треба випити фляшок столічної, московської чи якоїсь там водки, щоб от прямо щиро сказати все те, що 6 років говорив нам наш ворог, товариш Путін. Уважно слухаємо це 10 секунд, але там повністю зазначене ставлення цієї еліти в лапках до війни. Например, в страны НАТО не могут вступить страны с внутренним конфликтом. У нас, к сожалению, є бойові дії. Що делать? Що делать? Получити в табло, як сьогодні получив, чи вчора, чи коли там то було. Прозвучало основне – внутрішній конфлікт. Все, панове. І ви, люди війни, можете злитися на півкраїни. Ця влада сказала, що це є внутрішній конфлікт. Це якраз те, що нам Путін говорив всі ці роки. Мені там почали писати, я знаю, то є просто якийсь там радник секретаря НБО, він навіть не на зарплаті там, і взагалі там не на посаді. Що там приділяти велике значення тому, що там бовкнув та й бовкнув? А ні, це є ягода одного поля з Зеленським. Все те, що вони говорять, насправді вони так і думають. Нам всім публічно сказали, державною політикою у ставленні до цих подій буде визнання цих подій як внутрішнього конфлікту. Це нам говорив Путін з першого дня. Це він буде говорити зараз уже устами отаких наших українських видатних політиків сучасності. Тому внутрішній конфлікт, братовбивча війна, громадянська війна – це терміни не з Соловйова, не з Кисельова, не зі Скабєєвої, не з російських пропагандистських каналів. Це буде лексика і термінологія українських високопосадовців, обраних цими же людьми. І вже немає російських штурмовиків, вже немає російської артилерії, вже немає першої, другої бригади, вже немає російського озброєння, вже немає російських гумконвоїв, є внутрішній конфлікт. Ви знаєте, коли за 10 днів березня 10 людей убито, а президент твоєї країни каже, що, ну так подумаєш, пострілюють там. Ну ви ж читали це інтерв'ю з The Guardian. Ну пострілюють там. Мало лі, з ким не буває. То, власне кажучи, ось вам відповідь на те, ким і чим ми будемо в наступні місяці, наступні роки.